Тихенько, тихенько. Збираємо спокій. Так. Візьміть, давайте мені хлопчика. Дівчинку. Сонечко моє. Одягайте на голову. Я вам дякую. Ти спитаєш? Швидку. Швидку визвати. Його швидку сюди. Липня, близько 19 години, поступило повідомлення про виникнення пожежі по вулиці Свободи, 8Б. По прибуттю до місця виклику встановлено, горить квартира на 6-му поверсі. Силами пожежно-рятувальних підрозділів було врятовано 7 чоловік, з них одна дитина віком 3 місяці. Причина пожежі встановлюється, пожежа ліквідована в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів.